трусив рій. Почали заходити, ніби матка попала. Хоча вісів на двох гілляках, на одні ще остаються пчоли. Можливо, там є ще одна матка. Бо чомусь було два грона на двох гілляках. Так, із гіллі пчоли пішли в пастку, значить матка там, пчоли вже майже зайшли, помаленьку заходять, осталось трошки, літаючих взагалі дуже мало. Все, можете мене привітати з черговим роєм. Ну, пчоли практично зайшли, буду збиратись. Вести на пасіку.